Бійці 79-ї окремої десантно-штурмової бригади продовжують нещадно утилізувати техніку та живу силу росіян, яку окупанти кидають на позиції бригади в районі населеного пункту Солодке, Донецької області. Тільки за останні кілька днів МАРу новим беретам за допомогою артилерії, протитанкових ракетних комплексів, ударних дронів та скидів боєприпасів з БПЛА вдалося утилізувати декілька десятків одиниць броньованої техніки ворога. Наша аеророзвідка помітила вантажівку, що перевозила на позицію окупантів дуже потрібне для них снарядження та боєприпаси. Прийшлося 2 рази штрафувати автівку рашистів. Підрозділ аеророзвідки 43-ї окремої артилерійської бригади з допомогою комплексу «Шарк» виявив російську реактивну систему залпового вогню, що вела вогонь по українським військовим. Безпілотник відслідкував і вів машину окупантів від моменту згортання аж до прибуття у тиловий пункт забезпечення. У тому ж місці було виявлено ще одну реактивну систему супротивника. Вона прибула на перезарядку. Аеророзвідники передали координати цілі розрахунку ракетного комплексу «Хаймарс», який зробив свою справу невідмінно. Наші 2 бойові «Соколи» стрімко розібралися з 2 САУ окупантів. Спершу була покарана МСТАС. Вона якраз вела вогонь по українським позиціям. Потім у смолоскип перетворили ворожу САУ «Акація» із маркуванням «Байкал-3». Дивіться до кінця. Просто по плану, вот по графику. Все делается так, как и запланировал генеральный штаб. Победим? Зараз покажемо кадри того, що залишилося від хваленого Путіним танка. Росіяни фільмують рештки свого панцерника, до якого вночі прилітала страшна, але справедлива баба-яга. Рашисти не можуть зрозуміти, що саме скинула ця воєвнича баба. Бо машину просто вдавило в ґрунт. Далі пряма мова окупанта. Вот наш танк в Пароле ночью сгорел. Что от танка осталось? Баба-яга скинула. Что за снаряд, не знаю. Вот пушка как в землю ушла, полностью воткнулась. Вагон башни, двигатель. Бочина разорвала, вот он корпус. Вот так его расхерачено. Воронка тут нехилая. Победим?
Під час розвідувальних дій на південному напрямку оператори сил спеціальних операцій виявили гарну ціль. Мова про базу російських екіпажів безпілотного авіаційного комплексу «Зала». Наші воїни провели спостереження, а після скоригували вогонь реактивної установки «Хаймарс» по розрахунку противника. Пекельні подарунки було доставлено вчасно. Скарг від отримувачів не надходило. Дві російських БМП із десантурою на борту вирішили виконати швидкий рейд на позиції наших військ. Одразу перша машина та її екіпаж перетворилися, так би мовити, на одне ціле у прямому сенсі цього слова, а друга БМП трохи проїхала. Потім десантура Путіна зрозуміла, що тут немає фонтанів, розвернулася і почали швидко тікати. Дивіться далі без коментарів. Не забувайте постійно донатити на потреби наших військових. Ми покажемо вам два відео утилізації двох танків російських окупантів. На першому зграя наших дронів кошмарить Т-90 прорив, який вийшов на позицію. Перший птах не зміг остаточно впоратися з цим танком. Тому на допомогу було відправлено ще пару наших бойових соколів, що настигли це прорив і порвали його на шмаття. Запалав він як смолоскип. Вот сейчас можно сказать, что Т-90 прорыв – лучший танк в мире. Он как только на позицию выходит, все. А це друге відео показав оперативний ЗСУ. Ворожий танк зловив одразу два пекельних подарунки. Спочатку по бойовій машині окупантів прилетів швидкий привіт від українського ПТРК, а вже через секунду ворожа машина наїхала на протитанковий подарунок від наших військових. Таким чином черговий російський танк перетворено на яскравий смолоскип. Недолугий русомобіль, полишений біля роздоріжжя, отримав прямо в мордяку свою порцію кумулятиву, спритно направленої пілотами нашої героїчної 72-ї бригади. Не забувайте постійно донатити на потреби наших військових. Наша героїчна 72-га бригада щодня наближає перемогу України над російськими окупантами. Чорні запорожці показали кадри утилізації самохідної арт-установки МСТА-С, яка кошмарила позиції бригади. А також на болти та гайки розібрано два танки росіян. Дивіться далі без коментарів. Фашисти Путіна знову погнали великі колони своєї техніки на штурм Авдіївки. Неймовірна кількість танків, БМП та бронетранспортерів. Довжина колон була такою, що не видно було їх кінця. Але наші героїчні воїни зустріли цю російську мерзоту з усією справедливою люттю. І на Росії родичі тих, хто сидів у цих танках та БТРах, миттєво потрапили до дуже довгої черги на отримання 1 кілограма пельменів, як компенсацію. Не забувайте постійно донатити на потреби наших військових.
Сили оборони України продовжують невтомно очищати наші міста і села від російсько-фашистської мерзоти. Ви можете бачити тут результат роботи героїчної роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес». Дивіться далі без коментарів. Не забувайте постійно донатити на потреби наших військових. Аеророзвідка ЗСУ помітила пункт дислокації ворожого розрахунку безпілотних комплексів «Орлан». У підсумку ми побачили дуже приємну нашому серцю картину. Напишіть, будь ласка, у коментарях, що саме, на вашу думку, прилетіло по окупантах. Український розвідувальний БПЛА «Лелека» 71-ї окремої єгерської бригади дешеве виявив ворожу «Саунона», яку окупанти намагалися приховати в лісосмузі на одній з найгарячіших ділянок фронту. Рашисти вже приготували артустановку до застосування. Оператор дрона передав координати та коригував роботу наших гармашів. Артилерія дружнього підрозділу точним ударом закопала в ґрунт ворожу техніку. Ну а наш бойовий птах без перешкод повернувся на свій секретний аеродром. Завдання виконано на відмінно. Не забувайте донатити на потреби наших військових.